Упорядкувати транспортну розв'язку на перехресті біля будинку офіцерів просить вінничанин Євгеній Білюченко. Відповідну петицію він зареєстрував 5 грудня на сайті міськради. Цитата. Прошу розглянути пропозицію щодо внесення зміни в транспортну розв'язку на перехресті вулиць Замостянська-Коцюбинського, а саме при виїзді на перехрестя та здійснення повороту ліворуч неможливо вчасно завершити маневр. Транспортні засоби, які були останні в черзі на поворот ліворуч, так і залишаються на перехресті, так як пішов рух інших учасників дорожнього руху. Це створює як незручності, так і сприяючі обставини для скоєння ДТП. Кінець цитати. 11-та година, площа Перемоги. Світлофори на перехресті не працюють через планове відключення електроенергії. Але критичної ситуації немає, каже водій Володимир. Перехрестя небезпечним не вважає, водіям радить повторити правила дорожнього руху. Аби встигнути завершити маневр, не потрібно їхати на миготливий жовтий, і тоді всі встигатимуть проїхати перехрестя. Перехрестя, на вашу думку, як водія, воно безпечне? Безпечно, безпечно. Вносити зміни у рух транспорту не потрібно, каже і водій В'ячеслав, бо це може спровокувати затори. Я думаю, що не варто. Як по-другому зробити? До кінця збору голосів залишилося 11 днів. У мерії петицію розглянуть, якщо проголосують 350 містян. Наразі вона набрала 11 підписів. Олена Карбівська, Олександр Базюк, Суспільне, новини, Вінниця.